Список Шиндлера. Я впевнений, що кожен із нас часто чув це словосполучення. Багато хто дивився фільм з одноіменною назвою і, звичайно ж, були під величезним враженням від побаченого. Герой фільму на наших очах врятував від смерті не одну сотню євреїв, і було важко повірити, що ця історія не вигадка. І дійсно, все, що ви побачили у фільмі «Список Шиндлера», насправді відбувалося в Польщі за часів Другої світової війни. І подвиг німецького промисловця, який врятував сотні євреїв від концтаборів, мав місце бути. А режисер Стівен Спілберг лише зробив цю сумну історію оскароносною. Але перш за все про те, що подвиг Оскара Шиндлера став відомий світу, ми зобов'язані не йому, а австралійському письменнику Томасу Кеніллі, драматургу та майстру документальної прози, який у 1982 році і опублікує цю історію під назвою «Ковчег Шиндлера». Сьогодні ми порівняємо і книгу, і фільм, щоб дізнатися, що краще розкриває тему Голокосту та спасіння Шиндлером євреїв. Я розповім вам коротко про сюжет та історію написання «Ковчегу» Томасом Кеніллі і про нюанси зйомок списку Стівеном Спілбергом. Я сподіваюся, мій огляд допоможе вам зробити вибір на користь прочитання роману, адже історія Оскара Шиндлера дійсно цікава і заслуговує на те, щоб її прочитали. Тож, ми починаємо. Польща впала під тиском нацистської Німеччини, що послужило початком пекельного існування єврейського народу на території Польщі в цілому і міста Кракова, зокрема. Саме до Кракова в 1939 році прибуде Оскар Шиндлер. Виходець з німецькомовної сім'ї, яка проживає в Цвітау, тоді австро-угорського містечка, ну а нині чеського. Так званий судетський німець Шиндлер, який нещодавно вступив у нацистську партію, приїхав до Кракова для досягнення однієї мети – стати ще багатшим. Оскар – промисловець, і у Кракові він купує і відкриває цілих три підприємства – фабрику «Емалія», завод посуду та столових приладів та виробництво виробів зі скла. Саме фабрика «Deutsche Malienfabrik» стане головним місцем подій, описаних пізніше в творах Кеніллі. Саме на ній трудитимуться більше 1000 євреїв, яких вдасться врятувати від смертельної долі. І варто зазначити, що і в книзі, і в фільмі ця теорія підтвердилася, що Шиндлер спочатку не планував нікого рятувати. І спочатку на нього працювали переважно поляки, але праця євреїв за новими законами була практично безкоштовною, а пізніше і зовсім рабовласницькою. І тому Оскар Шиндлер і став наймати на роботу все більше євреїв для поліпшення фінансової складової свого бізнесу. Незважаючи на нацистське тавро, яке Оскару довелося взяти на себе виключно заради інтересів справи, адже це дозволяло отримувати і державні замовлення, все ж Оскар зовсім інакше ставився до євреїв, ніж інші німці. Він був чемний і поважний. І пізніше, після війни, він одноразово говорив про багатьох тільки хороші речі. Так, про Іцхака Штерна, бухгалтера, якого ми пам'ятаємо по фільму, в житті він скаже. Його високі етичні цінності, його безстрашна готовність допомогти, його жертовні зусилля для його побратимів у поєднанні зі скромністю у житті неодноразово викликали моє захоплення і повагу. Пан Іцхак Штерн був важливою складовою тих умов, завдяки яким мої зусилля з порятунку були успішними. У свою чергу Штерн також високо відгукувався про Шиндлера. Зокрема, він стверджував, що саме Шиндлер, який має величезні зв'язки в окупаційному режимі, попередив Штерна про майбутні погроми в Кракові. Ці погроми докладно описані в книзі, і є кілька історій, що приводять у справжній жах. Це перша причина, задля якої варто прочитати її, адже у фільмі про це не йдеться. Тож євреї масово йдуть працювати на емалі Оскара Шиндлера, особливо після створення гетто у Кракові. Адже завод був за його територією і люди могли по дорозі на роботу обмінювати свої речі на продукти харчування у поляків у місті. І тут варто зазначити, що Шиндлер майже завжди знаходився на території фабрики, боючись несподіваного рейду СС, здатних скориставшись його відсутністю знищити його робітників. Ситуація погіршилася кардинально, коли було вирішено повністю ліквідувати гетто, а всіх євреїв вивезти до таборів смерті. Але Оскар зробив усе, щоб його робітники залишилися живими, використавши всі свої зв'язки, витративши весь
весь свій статок, він купив життя 1200 євреїв, список з імен яких і став уособленим у назві фільму Стівена Спілберга. Він вивіз їх у Моравію до міста Брюнліц, яке вже за кілька місяців було звільнено радянськими військами. Боючись за своє життя через нацистське минуле, Шиндлер втік від нової влади, але врятовані ним євреї зібрали свої підписи і вручили йому цей папір, сподіваючись, що він допоможе йому уникнути суду. Ось так успішний промисловець, який прагне наживи, перетворився на героя, який врятував сотні життів. Практично одразу розчарований у нацистській партії, він побачив усі страждання євреїв у таборі Плашев. Він був одним із тих, хто виступив із звинуваченням в суді над німецькими злочинцями. Він був нагороджений і народом Ізраїлю, і навіть папою римським, і після смерті був похований на Священній горі в Єрусалимі. Але чи був він таким непорочним та правильним у житті? Звичайно, що ні, і в книзі про це докладно написано. І це друга причина, заради якої варто спочатку прочитати книгу, перш ніж дивитися фільм. Адже у фільмі Оскар Шиндлер виглядає практично втіленням щедрості та героїзму. На ділі ж це була розгульна людина, яка зловживала алкоголем і жінками, яка мала до цього дві судимості, спочатку рятуючи євреїв, приймаючи їх до себе на роботу, він брав з них останні гроші і не нехтував цим. Проте факт залишається фактом, і вже, мабуть, не важливо, як і якими шляхами, але життя 1200 євреїв було врятовано. Один з них, Леопольд Пейт, що колись працював на фабриці Шиндлера під ім'ям Польдик Пфеферберг, переїхав до США, і у своєму магазинчику в Каліфорнії в 1980 році він і зустрів Томаса Кеннілі. Дізнавшись, що той письменник, Леопольд розповів йому історію свого порятунку та сотень інших євреїв, і Кеннілі погодився написати про це книгу. Докладніше про історію створення ви прочитаєте в самому творі, адже в предісторії автор розповість про всіх, хто допоміг йому в створенні ковчега Шиндлера. І це третя причина прочитати роман особисто, не спираючись на екранізацію. Книга вийшла 1982 року, і незабаром президент відомої американської корпорації, до якої входить студія Universal Сід Шейнберг, відправив рецензію книги самому Стівену Спілбергу. Спілберг зацікавився романом, і студія Universal набула права на екранізацію. Спочатку Спілберг не хотів сам братися за таку серйозну тему і звернувся до Романа Полански, який сам ще дитиною втік з краківського гетто. Але той відмовився з особистих причин. Цікаво, що пізніше Поланський все ж таки зніме свій фільм про Голокост під назвою «Піаніст», який буде не менш популярнішим за список Шиндлера. Після Поланського Спілберг запропонував проєкт Мартіну Скорсезе, і тільки той погодився, як на зйомках Пітера Пена на Спілберга зайшло осяяння, і він зрозумів, що готовий і сам взятися за список. Але продюсери підстрахувалися і наполягли, щоб перед зйомками фільму про Шиндлера Спілберг спочатку зняв фантастичний блокбастер «Парк юрського періоду». Адже після списку він морально не буде готовий одразу взятися за таку роботу. Так? І сталося. Зйомки списку Шиндлера морально важко давалися і Спілбергу, і всій його команді. Сам режисер рятувався щоденним переглядом комедійного серіалу «Сайнфелд», а на знімальному майданчику гучномовцем усіх підбадьорював спеціально запрошений для цього комік Робін Вільямс. Цікаво, що Спілберг не взяв жодного долара ні з гонорару, ні з отриманого прибутку, вважаючи такі доходи кривавими грошима. Його кошти, отримані за фільм, пішли на створення фонду, мета якого – зібрати особисті спогади тих, хто вижив після Голокосту, для збереження їх в історії. А фільм був як ніколи успішним, про це говорять 7 Оскарів у найзначніших номінаціях кіноіндустрії. З точки зору достовірності екранізації та відмінностей від книги фільм практично не можна дорікнути. Відмінність у характері та поведінці Шиндлера реального та кіношного мало впливало на сюжет. Єдина значуща відмінність лише в тому, що вже обговорюваний нами Іцхак Штерн у реальному житті ніколи не працював на фабриці Шиндлера і був скоріше його консультантом. І тим більше не складав особисто той самий список для порятунку євреїв. Але й це загалом особливо не вплинуло на загальне сприйняття цього фільму. Отже, що ми маємо? Книга, яка докладно описує життя і долю як головного героя, так і інших дійових осіб, і фільм, гідний за мірками впливу на кіноіндустрію та акторського складу. Чесно, я би обов'язково оцінив і те, і інше. І це ж раджу й вам. Ну а з вами був канал Ікібук та рубрика «Книги або фільми. Залишайтесь з нами».